Необхідно повністю впровадити реформу Арсенія Яценюка щодо демонополізації внутрішнього ринку газу. Завданнями реформи є закріплення енергетичної незалежності та захист споживачів на роздрібному ринку. В рамках реформи «Нафтогаз» запроваджує нову схему постачання газу для населення та теплокомуненерго. Приватні облгази мають залишитися лише транспортерами газу, а не його продавцями. Водночас НКРЕКП, на жаль, затягує впровадження іншого механізму реформи – системи добового балансування газу. В цьому зацікавлені якраз власники облгазів, найбільшим з яких є Фірташ.